33-я сесія Галицької районної ради розпочалась із підрахунку прогульників, а їх виявилось більше 30. Та питання про виконання районного бюджету за 2014 рік. Обсяг доходів загального і спеціального фонду районного бюджету за 2014 рік склав в сумі 265 мільйонів 608 тисяч гривень. Із них доходів загального фонду в сумі 225 мільйонів 123,3 тисячі гривень та спеціального фонду в сумі 40 мільйонів 484,9 тисячі гривень. Ірина Мацькевич також зазначила, що найбільше витратили на соціальну сферу. Соціальні видатки, які складають нас 96,1%, із них найбільше припадає на соціальний захист або 38%, на освіту 35%, на охорону здоров'я 21% та культуру 4,5%. Як ви знаєте, найбільшу, якщо взяти по економічній структурі видатків, то найбільшу суму видатків в загальному обсязі займають нас видатки на виплату заробітної плати або 86%. Говорили і про іноземні інвестиції. Протягом 2014 року сума залучених інвестицій складає 16,8 тисяч доларів. Ша на сьогоднішній день вона на перше 11 вона складає 56 тисяч доларів ша. Це пов'язано тільки виключно з пониженням зв'язку з курсовою різницею. Треба мати чітке уявлення, що такі іноземні інвестиції. Іноземна інвестиція не весь свій капітал вкладається в виробництво, а це та сума капіталу, яка вкладається в статутний фонд. Ростислав Витриховський, керуючий справами виконавчого апарату районної ради, виступав з питанням про погодження тарифу на реалізацію теплової енергії. Затвердити з 01.02.2015 тариф на реалізацію теплової енергії бюджетним установам району, які опалюються твердопаливною котельною РКП «Галич Теплосервіс» в сумі 1109,3 копійки гривні за 1 гігакалорію електроенергії. Сесія також розглянула і проголосувала за клопотання громадської організації «Галич Майдан» про виділення коштів на придбання необхідних засобів, інвентаря та речей для потреб бійців в АТО. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї».